Стрім запущено. Легенда в чаті. Привіт, друзі. Сьогодні, можливо, закінчуємо Divinity, можливо, ні. Хто знає, Як, то закінчуємо. Можливо, ні. як відомо, найсильніших ворогів в цій грі ми вже здолали. А я хотів. Хоча це, мабуть, уже сенсу немає. Що? Я хотів перекачати убіждення на принца. Але, мабуть, у нас буде два діалоги вже і все. У ньому просто є талант на додаткове убіждення. І ось всю гру мав говорити за принца. Я подумав, я можу поінт на году перекинути, ну що ти поінт зробить, по суті. Always has been, так би мовити. Так. Always has been. Ну, я б зміг вкачати. А, тут нічого качати. Телекінез зміг вкачати. Критність. О! Обмін, от О! реально наторгував би. Та маємо золото, я не знаю, куди пихати вже. Ти завантажився? Під довантажку. Завантажівка? На місці. На місці. Включаю вам екрана. Ви побачили Так. цих легендарних людей. Падіння молота, осмотреть гробницю Люциана. Все, що в нас є. Це все? Так? Вона де була? Не знаю. Нам. Ну, напевно, в соборі. Там спускаємося вниз. Ай-яй-яй-яй. Стоп, так не туди ж я побіг. Так а куди це ти побіг? Сюди ж Я ж за побіг. тобою. Куди я за А ти тобою? біжи. Тепер я біжу куди треба. Я ж бачу, ти такий, виправився. Де я Табурет сєсть. чурнув? Ти чкурнув. Чкурнув. Доганяй, це називається. Наздогінка. Набігай! Набігай! А наздогнав, ти бачиш? Ні. Ну, Мій персонаж зупиняється, не знаю що. я не знаю. Ось ти таке покажу. Ні, не покажу, не буду. Принц не прийшов, ну я думаю, зараз в люка залізу, а він за мною. Третій просто Закрив. похуй. Так. Жаровня. Тут я не залутав справа, здається, тут контент. Я вже пам'ятаю. Це вона? Ваза. Піднімай. Квіточний горшок. Там пусто. Ого! Металлический щит. Украли просто скелет чоловіка. Кость. 13 фізичної броні дає. The blessed altar Скелет seems to want чоловіка. to be touched. Я ж в каву. In the pit beyond, things move once more, as if returning to their original position. Ага. Ой-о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 й. A blessed stone altar. The altar seems to respond. Beyond it, something creaks, as if the pipe. Ховається. Ага, я бачу, тече. А як? Як? О, The cool а я можу stone. ти спуститися? Так, оце аби можна було якось примінити можна їх. По ідеї ми маємо туди спускатися. А можливо і ні. А можливо і ні. A blessed stone altar. Може воно там The по cool черзі? stone Ану давай. seems to beg to be touched. Положить руку. In the space beyond the Зуби altar, позаді алтаря і зміняються. Опа, все. Ти бачиш це? Ні. Тоді я бачу. Можеш на стрімі дивитися. Я таке мастак вирішувати, звісно, але... Ого. Блін, ну це кайф. Як же воно повільно крутиться. А, не бачу, як ти крутиш на грі, давай буду дивитися. Подожди, а що я кручу? Що я накрутив? Це туди, а де вогонь? А я не розумію, оце перші два, це який колір? Нам тільки один треба провести. Нам треба всі провести. Може вони потім загоряться? Так, дивимося.
Так. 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 Все. Ставить. Що нам треба палити тут? In the pit beyond. А що прокрутилось? А, я походу A рестартнув. blessed stone in the space. По геній на женючку. О, ти там. Що? Що? Чому? У нас тут позаді нас вихід. Ой, потухло. А чому я не можу. In the space. Прямо як його так підпалити, О. щоб воно не тухло. Так. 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 Я забув, що я натискав. Щас руїню. Ох. Ні, ну це перше. The altar seems to. Так, потекло. Ой-ой-ой, тече. А чому воно розвернулось назад? Окей, і ще A раз. blessed stone in the pit beyond. A blessed stone in the space. Окей. Повертається назад все. Це я випадково вже зробив, по-моєму, щас. А, мені здається, я просто не дотиснув там щось і забув випадково. А, там треба не вогонь, там треба солена кров. А, то тобі треба їх якось налити туди контента? Там ззаді нас, якби. Я не знаю, як це каналізація, ти на неї наливаєш, воно вниз туди пропускає. Потім тече до туди в кінець. The altar seems. Солена кров. Ну давай щас зроблю. Простої крові, а потім благословлю. Не зникло випадково. Я що, знову не докрутив? Я додік? А, лол. Там коли хрест іде, то воно йде по стороні, з якої воно прийшло. Телеграм не закрив. Ось там хрест не в усі сторони дає розтектися. То хрест. A Я blessed думаю, це щоб stone воно altar переходило один in the через space одного, нам треба beyond. їх одночасно всі запалити. Я думаю. Так, то давай наливай. Це вже благословенна кров? Ні. А ти вже зробив, щоб воно все потекло нормально? Ні. Я просто запитую. Так, попробуємо так. Кров є. І оця параш. Це благословенний вогонь якийсь чи що? Wait a minute. У мене нема опції, чи я через оце піти. Давай попробуємо. Туди йде поворот. Далі сюди виход. Його можна було розвернути. Окей, допустим. Так. Так, це є. Далі кров. Так. Так, кров є. І далі це параша. Так. А не йде. Це стопається в центрі. Ага. Так і є. А мені це в центрі ж не треба. Нічого ж її А тобі там покрутити. далі треба. По ідеї. Або Я можу отак зробити. вниз так. А. Лялабай це називається. Так.
Добре, давай подивимось, що тут можна покрутити. Там покрутіть, там повертіть. Так і є. Оп, от. Є, а тут ще раз так, іде. Так, іде. І далі якась конча виходить. Тобто воно має в центр прийти. А. Це правильно. The altar seems to А ти ще не на жбехав? Третє. Здається, я там все накрутив уже. Так, Накрутив? так. А, окей, чудово. Вогонь доходить. Бам. Оу є! Hell yeah. Я в тебе напиздив алмазів, поки ти стояв. Ладно, Де? в тебе в інвентарі. Серйозно? Так. Так можна? Так. Навіщо? І от у мене товариш. Прикольно. Пішов серію. Venture no farther. Bones need not be broken. Screams need to cross this threshold is to plunge it very well. Радно, приймі свою судьбу. charming. Радно прийняв. Опускай. Ловушка. Ух ти, така реально ловушка. Ого! Комната смерті називається, я вірю. Оце Ви така щось нажав? ловушка. Ого. А за що? А за що Іло? Що ми з ними робимо? Буваємо, так? І все? І все, гра пройдена. Думаєш, це воно? Так. Файнал? Бос? Я б не сказав босиння. Босиня. Moving to Noxious atmosphere enabled. Noxious atmosphere enabled. Блін, там бос, він возродився, кого? Може мені треба зійти з кнопки ловушки. А, ловушка не пов'язана все ж. Ж треба. Але треба не давати їм нажимати на рычаги. Рычаги ще називаються отвага, To involuntary death. красноречие, На. любознательность, изобретательность, воля, Пішов кудись. Диви. строгость. Капець. Оце очкурив. О, блять, відбулося. Це називається Final Boss Divinity Original Sin 2. Оп! Маємо. Moving to hazardous concoction generator. Оп! Вдарить. Так вдарить же. Hazardous concoction vessels. Ого. Це ж треба. Я думаю, речаги не дають їм відроджуватися. Я думаю, один дає. У мене. Цей речаг у мене в штанах? Чажеш. Не зродився чомусь. Що він там прожимав щось, бо я просто не дивився.
перед тим, як Там возродився. один побіг, нажав на цей речах. І чел якби з'явився. Я не можу прочитати, як він називається. Можу попінгувати тобі. Красноречі. Ну, це не пів. А що? Дебікс? Джебік. Мімо. Мимо. Цікаво, це вони на якийсь речах прожили, що по ним місці проходять. Ні. А куди? Диви, пішов. Пад речагів. Так оце ж. Відстрашує. Бдительність. Ну, атаку по возможності, синок. Ну вони і чкуряють. Щось таке щось видадуть. Діє таке. Може це скрипти, що вони не можуть померти? Топ. Хайнцфайта вийшов. Добре. Жду, поки откидаєш і це все. Щас відіпу його. Be careful, I spotted the trap. Перлора щас. Ого! Знаєш, я щас можу учудити? Ти просто спостерігай за мною. Знову вийшов. Давай. Ого! Це називається чкурення. Або ще таких називають учкурко. Шоу. О, челік. Воскреско. Вбивайло. Concoction Generator. Я таке. Губительний. Лови. Я челом возродився. Ну цих я зафокушу. Ну, не возрождаються, ну, типа, з'являються нові. Наче. Може і ні. Це пояснило певні речі. There's no end to them. Так. Пішли жалоби. Я думаю, так, це Ще один нові. з'явився. А трупи лежать? Так? Значить нові. Ну, значить, тим більше треба їх бити. Що робити треба? А чого я знову можу за принцип прокачати? Що я постійно можу за нього прокачати? Звідки це з'являється? Атаку по возможності, давай. Не хочеш? А, там нокдаун. Ще один з'явився. And another one. Another one bites the dust. The dust, знаєш така мапа була? Знаю. Та блін. Мимо. Принц, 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 принц. Keep coming, знаєш таке? Шипи. Мені не страшно. And another one. Так, ну. Я думаю, просто бити їх все ж не треба. Ти думаєш? Є така думка. Ну, я така думаю. Я просто б'ю. Ой. And another one.
Ой, там їх двоє було. Треба було сплешом бахнуть. Чого вони по вогню ходять з кайфом, при тому, що в них резиста нема? Посмотри вокруг. Взгляни вокруг. Вернись Оглянись назад. назад. Духи с тобой связаться хотят. Мир не такой, как им кажется, о, чудесами каждый окруж. Може нам якийсь рычаг треба натиснути або послідовність? Нихуя себе. Ну є таке. Мне все вокруг подлос на глаза. Сделать свой выбор должен ты сам. Ти нормальний? Ти не дивишся Шаман Кінга і ти це знаєш? Так. Встреть свою судьбу. А тут труп якийсь лежить, може за... Чекаєш? В ньому щось є. Давай попробуємо. Бетчман. Король. Ого. Може висмоктати їх? Висмокток? Я смоктать люблю. Вірю. Як меч на броню, що я витягую. Мир не таков, каким кажется он. А. Не успрям чогось ефекту огонь. Реально. О, блін, а знак пожирати ще мінус реза дає, я вже й забув. І не знав. Первозданная магія. Злопам'ятність, отвага, ти знаєш? А не всі ж речаги підписані, а тільки ті, що отам. І підписаний. А? Всі підписані. Чому я бачу тільки от тут 5 чи скільки? Я не всі наложу, всі підписані. А як отам зліва підписаний, оцей, наприклад? Ще раз потикаю. Мудрость. Угу, добре. Мудрость. Опа. Йобаний. Два? Такого я ще не бачив в цій грі. Damn. Мені здається, це треба на обложку фінальну. Ти думаєш? Ні. Я хочу заскринить корову, зараз мені треба вицілити. Це вже походить, падло, і на мене перейде ход. Ви. Атакувати почали, ніхуя собі. Дай корову заскрінить. Вона горить, а я не горюча. О, корова не горить. Та дай сфоткаю. Часами каждый. Ой, я заскрінив як дядько. Адольф. Файт брейслет просто. Файналі. Висмоктав. Ого. Я так. Таке чудить. Ой, блядь. Може заникаться? Хто-небудь робити?
Я б полутав той труп все ж. Якщо щас буде можливість. Він свапнув мене. Де я? Де год? Года нема. Він висмоктав году. Ой, народ якось підняв. Lucky fine. Морской пейзаж в шторм і метла. Так, а нагрудник що підняв? Ніхуя собі. Непоганий нагрудник. На. О, це може він поганий? Мир не такого, как им кажет. Наче норм. Там резів нема. Резнікових? А ну, де года? А. Що, притворяться мертвим? Ой. Чи є ідея У мене є. покраще? Ну, ти притворяйся, я спробую. Тату я старти. Вилетіть. Combat in progress. Seeking damage opportunities. Оптимізація наносимого урона. І сірлора просто. Блять, то це... Хуйово. Він зачільний. Нас оптимізує. Так, чи є в мене інвізик? М. Нема наче. Тоді що? Я би це попробував рычага якось натиснути. Каже, Мені в коров перетворить. неправильний рычаг, каже, чуєш? А який правильний? Нагадай. Оце ж я і намагаюсь. Що він сказав? Неправильний? Не знаю. Я не знаю. Неправильний, здається, сказав. Прав просто нажимаю. Можу за ними повторювати. Ціломудріє. I don't think that was the right lead. Ого. Це там туман смерті просто надрейстаний вже. Звідкись. Де? Оу. Ніхуя собі. Moving to a rapid descent cranial disruptor. О, сірлора, бля, дина. От що він робить, цікаво. Він вмер. Що згоду зараз відбувалося? Диви. Я... Ти це бачиш? Що відбувається згодом? Що відбувається з Голду? А де Голда? Бать він... Що відбувається? О, а, він не в бою, походу. А, він. Він випадає з бою і заходить в бой. Ти бачиш, як я шевелюся чи ні? Так, щас. О, Ого, відпустила. побіг. Просто побіг. Ні, ну давай хоч спробуємо до загрузки зрозуміти, що треба робити. Можна Бачу. сірлору залутати. Блін, в бой зайшов. Ман став. Все, я за фейном залетів за двері. Я побіг звідси, нахуй. І це наша перемога. Це моя перемога. Ні, ну ми завантажимося, щоб сірлорус врятувати, як мінімум. Ого, тут повзун якийсь заговорить зі мною.
Мастер Фейн. Це Лідяной ползун пустоти говорить з мастером Фейном. Monster Fane. Красиве де ми корови. Я думаю, нормально піде. Люди сами, каждый окружен. Подвластный глазам. Сделать собой барнош ты сам. Встретить свою судьбу. Почеман. Я зможу просто пройти в ті двері? Ну так, Ні. цікаво. Чому? Я не знаю. А, ну мене там вистачить на кубік. Після корови там багато поінтів. А ми корови зараз? Ну і можна просто зберегти. Так. Moving to reinforcement. Moving to reinforcement deploy. Oh, reinforcements deploy. Блін, ну це ж не має бути вихід. Transposition engine. Чи має? Ой. Сірлора по шипам бігає. Але вони не вилазять. Ме. Боевая марионетка истока превращается в уголь. Moving to orifice manipulator. Нет, тільки не манипулятор отверстий. Не надо, дядя. Ох, ви доїбали, Moving ви б to знали. corporeal transposition engine. Да, уявляєш лице челів, які доходять до цього моменту і такі. Час буде епічна фінальна битва. Corporeal. Moving to orifice manipulator. Стоять просто в коровах. Два хода. Таке. Ну все, хватить. Ходять ще, сука, 100 годин. Combat in progress. Seeking. damage Це opportunity. зберігаюся ще раз. Правильно. Підхилить, файно, правильно. Нормалін, нормалін. Combat in progress. Seeking. damage opportunities. О, ні. Оп. Врубив Довженка. Ось все, пострибайло. Підходько. Будь підкритко. Так. Блять, а звідки ж я вицілював? Щас. Звідси? Блять. Так. О, Опа. зараз просто виходжу і вмираю від вогня. Та ні, там. Таким Combat in живуть. progress. Seeking. damage opportunities. Що дать? Я що, додік? А, все, всі на місці в мене. Треба втекти просто. Ні, а давай без алтарів. Як втекти без алтарів? А ми зараз йдемо вперед і вийдемо з битви. Я не хочу за принца скіпнуть чи що. Щоб він не почав говорити. Ну окей, скіпне просто. Moving to rapid and cranial disruptor.
Moving to reinforcement deployer. Not just Відкриють atmosphere двері. enabled. Ого. Ось все, Давай. не, давай в таверну. Оп. А все, ну. Вийдуть лише весь інвентар. Так і буде. Куди пішов говорити? Диви? Чмо. Ну, бо мастер Фейн. Мастер чмо. А сказали б так, мастер году. Ні. Сюжетний персонаж, який говорить з Фейном. А так би говорив з мастером году. Ні. Добре, я жартую. Ти ж мене знаєш. Ні, друже, не знаю. Я тобі трошки вогнем Так, почухаю. давай. Та все, от їбіться. Ви програли цю битву. Охранення пішло. Ви програли реально. Just happened. Блядь, мене телепортував. Я бачу. Pulling a lever invites magical transformation. Вони не здаються. Пулін елівер там сказано було. Ж популити свій лівер. Так, А я ж в битві. Як тобі таке? я знаю, Фейн говорить. Та я спущуся, мабуть. Не може зараз. Мгм. Да вбивайте його нахуй. Що ти його не хочеш вбити просто? Ого, того то що на тебе. А, він. Я не побачив його. Він свапнув, типу. Так. Moving to hazardous concoction generator. Ох. Ого. Все. Все. Добиток. Не відбудеться. Угу. Moving to corporeal transposition engine. Corporeal Ну не надо. transposition. Ух ти. Ого. Це називається дать біса. Принца нема просто на карті. Та ну, да, бачу. А, чому? Блін. Він А, свапнувся. я зрозумів. Я думав, не звертай уваги. Капець. Не відпускають нас. А ти заїбав. Поговори за Фейна. О, Тільки почитаю мені. А ні, чим я можу, щас подивлюсь. Не можу. Читаю мені. Мастер Фейн, вот уж не думала, что снова вас встречу. Столько времени прошло с тех пор, как я работал у вас в библиотеке. Это же я, Харина. Вы меня не помните? Харина, как вы могли забыть? Библиотека, она была вашей лучшей помощницей. Давай. О, мастер Фейн, вы всегда были столь добры ко мне. Но что важнее, вы всегда стремились к добру. Вы всегда так старались, себя не жалели, чтобы мир был лучше, ближе к идеалу. Покачать головой, это было любопытство, и не более того, вам хотелось знать все на свете. Это в стиле Фейн. Вы еще многого не знаете, надежда еще жива. Еще не поздно, мастер Фейн, мы можем исправить все беды, все на свете. Мы можем освободиться от власти тиранов, свобода от семерых, от короля, от пустоты, свобода жить своей жизнью и изучать тайны мироздания. С вашей помощью мы можем вернуть себя, перестать быть чудовищами, снова стать самими собой, мы можем снова стать вечными. Задуматься над этой возможностью, мир, в котором вечные и смертные существуют вместе. Ох, это невозможно, мастер Фейн. Чтобы вернуться, нам потребуется исток смертных рас. Сила, что наделяет их жизнью, была украдена у нас. Нам нужно вернуть былое равновесие. С ужасом взглянуть на нее. Вы уже так привязались к смертным. И теперь они для вас дороже, чем собственный народ, чем собственный дом.
Когда божественный исток окажется у вас в руках, вам придется выбрать между их мимолетными жизнями и нашими вечным страданием. Сила семерых – ключ ко всему. Когда вы завладеете ею, вы сможете открыть врата в пустоту, чтобы мы могли вернуться. Мы возвратим себе исток, чтобы украден у нас, и с его помощью снова станем вечными. Затем мы воспользуемся истоком семерых, чтобы заделать созданную ими дыру. Так, чтобы и пустота, и король остались по ту сторону. Вместе мы сможем это сделать. Вы сможете исправить эту несправедливость и вернуть вечных. Пожалуйста, мастер Фейн, принесите нам свободу. Да? Нахуй пиши. Де бігає. Чортик просто. Ну, тебе просто не пускало туди, правильно, вниз? Вниз? Угу. Так, вона сказала, а зараз не можу. Я намагаюся придумати щось. А нас були ж якісь 5 заповідей там. Було ж таке? Було щось. М, Ну, я не знаю, що Там якісь 5 заповідей паладіна чи щось таке. Чи не паладіна? Як згадати? А де ми це використовували? В загадки, а в якій... Ну, блін, це ж не нагуглить навіть. Це не те, що в книжках не знайти, це не нагуглить. Може це не стосується все ж. Спробувати висмоктати. У них усіх магічна броня, мабуть, так. Ну її можна то збити. Благородство. Пост. О, може нам якусь підсказку давали на вході в це. Там щось типу буде жорстко. Здається, сказали і все. Так, не двері. Нічого далі, спасайся і біги. Ти ж не подумай, спокійно спіши. Поки всі біги, ну так наче просто скіпнуть треба. Прийми свою судьбу. Прийми свою судьбу. А вийти я не можу. Чи можу? Not now. Може треба втікати? Ні. Думаю, ми не втечемо. Чекайте, хлопці, це пекло. Але може ми, ну, якщо ми не в битві будемо, то ми зможемо спуститися. Це нас в битві саме не пускаємо. Треба повбивати цих трьох. Що тут біля Фейна. А, ну давай. Оп. Мимо. 94%. There's no end to them. А чо так мало? Ну таке враження, що в мене... Moving to reinforcement deployer. Та ні. All reinforcement moving to Noctis. Так. Вольф вне битви. They just keep coming. Look around. There's got to be a way to make them stop. До речі, нагрудник цей не забрали ми після перезагрузки, я забрав. Геній. Просто стану в углу і буду стояти за Адольф. Я щас уб'ю. Давай. То нікуди. А!
Оп. Дай мне еще. Дай мне еще. Він доволі далеко. О. Не о. Ні, не о. О, підійшов. Можна сказати о. О. The truth hangs heavy upon the air itself, unspoken. Uh. This is the point of no return. Ого, це вже все. Hell yeah. Це вже фінал. Я відчуваю. Ми пройшли. What's that, Quirkers? You have Ми something. пройшли Ось Дракона Коркус. серію, Goodness. пройшли Here Демона, we ми are. пройшли What do Кал. you mean, Quirkers? Of Кімнати. course I'm prepared. I have my... His whiskers crack in... And I may have cracked the spell that... Sir Laura turns to you. I owe you an apology, Shield. But I see now that my prejudice was... Now here I am. Here we are, on the brink of saving the world. Indeed, Quirkers and I will find an advantageous location and do just that. Sir Laura takes a slow Oh, what? beat. You feel it, don't you? It's so still. But there's something... The great acorn is nearly here. We've known this moment would come. Now it is I, Quirkus, and you, Shield. Sir Laura nods in return and... No matter what happens next, it has been. Now, Давайте. Туман смерти. Ого. Вот. Це ж наші, ті, з ким ми закоріфанились. Братики. Я одягаю анафіму. До сліз, друже. Looks like the big moment has finally arrived. I will do everything I can to support you. Фінальна Godwin. битва з усіма нашими I will братиками. pray for you. I think you'll need it. Don't underestimate the power of true prayer. This is a place of incredible... Consider it a taste of your divine future. The people will pray for you. Of course, it's up to you whether or not to listen. Melody wearily chuckles to herself. Looks like my investment's paid off. I need worship, only one divine. You've shown me kindness in the face of my sins. I've always preferred to be the one reaping the attention. But you've turned the tables. I suppose it's only right. Now go. Я їх здесь уб'ю. Почот. Диви. Що таке почот? Стоїмось в очках істока. Нам, типа, ми можемо скіли без істока юзати, так розумію. Істокові без істока. Hell yeah. Або, безграничний істок. Ну, так, це сам. А хто там? Вредеман? Далі скувалда? Гейст. Ну, не кажи так, як слід. Там просто... Я лутаю Там на Люціан дорогу. Божественний сидить. Не лутаю там. Воду просто перемістить. Люціан Божественний просто там слабіший, ніж Дем. Це ж треба. А я буду стояти тут на балкончику. А стієш. Блять, ну... Dallas told me about you. You must be as hard as diamond. Тут твої підходять. And twice as bright to have come so Нормально. far. Так і треба, походу. You're divine. The divine you thought dead lords over the chamber from a granite throne. What a twist. Lucian frowns at Wiedemann, then bestows a benevolent... I underestimated you, Godwoken. You have proven to be... Respect? Lucian's gaze rests upon you. Lucian, we should tell it... Yes, I agree. Dallas nods, then reaches for the sides of her head. Where there was one face, suddenly there are four. A skull is revealed, bejeweled and ancient as the void. I am eternal. Aren't they just full of surprises? Fear not, Godwoken. Dallas is on the side of all that is good. I shall tell you the tale as I told it long ago. The Scholar Fane discovered that the veil between the world and the void was made of source. Of course. Silence. Our king forbade the seven to reach for this power, but they didn't listen. Instead, they rebelled and sent the king,
and his people into the void. With the source they stole from the veil, the Seven created the races so they would have worshippers. During their lives, worshippers collect souls. When they die, the gods feed from them. It's an Our souls are nothing but vats for the source-hungry gods. The Seven made a mistake. By taking its source, they tore a hole in the veil, and it is through The Seven's lust for power let in the void. When we are done, there shall be no more source in the world. Rivellon will be finally free from the gods that enslave them. А за що? Це ж вічні там сидять. Ну а що вони, типу, вони людей висмоктують після смерті, чи як це виходить, я не розумію. От вони. Ну от люди набирають істок протягом життя, а далі що з ними відбувається? Хавають? Хто їсть? Я їм? Боги. А коли вони? Семеро. В який момент вони хавають їх? Ну та коли вмирають, яка різниця? Нормально. Я з ними згоден. I seek vengeance against the king. There is more, but she hesitates to share it. I was a child when the God King tore my family apart. I was purged of source, and it was hell. A hell I suffered for the sins of my father. The cruel joke of it all is that the same tomb that housed my tortured body is what sheltered me from the void. То Fane. король Бог хоче. Yes. Фейн. Fane Фейн. is my father. Ого. Everything Dallas did. Everything I did to fix your mistake. Ба, так Our Фейн це people, головний every персонаж всесвіту. purged sorcerer, Так. every dead Я думаю, там magister історії неймовірні були. who we Про мами prefer. своїх персонажів створили. There on your head. But now I have revenge. Revenge on the Seven and the God King. Revenge for... The hammer's voice falters and her coolness vanishes. Every crack. Did you even look for me? Did Кого? you even look for... Dallas, control yourself. Our Yes. You... Dallas's reasons weren't mine to question. All that ever mattered to me was peace. Peace for Rivellon. Peace for me, whatever the means. And now... She sacrificed herself for the betterment of River. She didn't do it willingly, mind you. Curiosity led her to the tomb. My hunger for source took... And then I took her place. Face rippers are such marvels, aren't they? It didn't take long to realize that Lucian was the key to my vengeance. And I was the key to the salvation of Rivellon. While От Dallas волю sought напору the емоцій. interior, I started draining the gods of their Дав волю напору, поляхам потекло. Slurp, slurp, slurp. One more word from Тримай you, в and курсі. I shall use the leash. I had to hide from the gods. So I had the walls of this crypt equipped Тенебрі було таке. and protections put in place. As divine, I was created, empowered to stop the void. I was the avatar of the Seven, their strength and their weakness. My bond to them allowed me to drain them of their source. The Aterran now contains almost all of the source the Seven stole. Soon, we will be able to... The void shall be banished, and I, Lucian the Divine, shall... A false divine, of course. I shall have no power. But the world will not... The plan is almost complete. We have made so many sacrifices, God-woken. All of us. Of ourselves and those we love. Decide. Be the true hero and give up your source, or be forced to submit. Like a... There is no other way. The source of the world is required to close the veil. We only lack yours.
Прикольно, нема варіантів, щоб погодитися з ними. Ну, нормально. Перша, друга говорить, що виходиш на. As I say, one last sacrifice is required. Yours. Alexander was God-woken. Once, years ago, I should have killed Damien, but instead took... The task fell to And me. Та сама виїбала. good. You The world shall not know this. I shall return from the grave, a divine without power, yet all who desire power... We already had more than enough God-woken. Another sacrifice I was forced to make. Those beautiful people. I Нормально. was as kind as I could be. I promise you that. Then let us proceed. Show some responsibility, Father! Surrender your source. Sealing the veil will lock our people away forever. They will never be free of the void. Though if they return, what becomes... Fane turns to you. In all the time that you've traveled together, you've never seen him like this. He's trembling with emotion. And you, my fellow adventurers. You'll be a hero. Everyone will know of the sacrifice you'll... Don't let them do... But... souls! There has to be Фейн, another ти way. що твориш? Та ні, Фейн, не Пам'ятаєш? Блін, я згадав, як ми з тобою один одного убіждали. Це було в цьому першому Divinity. Так, боже, як же там було Там ржачно. ще качалося. Я тобі кажу, мені да. перший Divinity, мабуть, більше подобається. Ну, принаймні по спогадам. Та було прикольно. Це було дуже прикольно. Як же... Ну, я пам'ятаю, як ми Ну, там в самому початку до моста прибігли, там були стражники, просто вбили їх. було таке. За що? Там просто мужик потім ходив, охуєвав, що сталося. А це не в другому Divinity було? Ні, це в першому було. Точно. Так. Я віддаю. Ти охуєв, щас будемо пиздитися друг проти друга. Так, цікаво, що буде. Ну реально цікаво. Я класно, щоб подивитися. Я засейвився. Good. Yes. She raises what looks like a Це leash. просто похуй на A мене. chuckle emerges from beneath Vredeman's hood. The chuckle becomes a guffaw, booming. Oh, Ось сюди. Угу. How? What? Браку просто похуй. right observation from a bilious imbecile. You left the leashing wand next to me, you Тупая свинья. maggot. So accustomed. Kill him. Do shut up, you tedious buffoon, and don't look so surprised, as if I would allow a bone bag to enslave me. Me! Молча наслаждаться тем. Yes, I am the one true king of... Or did you really think I'd play slavishly along with your ridiculous scheme, Dallas? It was only about the... Kill him now. Too late, you... А звідки ми знаємо, що він брак? Я вже забув. Grant Мене me читав. power, my ally. God King, I call on you. You dared interrupt Brachus Rex. How novel. Who are you to challenge the sword Вы king? упакуйте великого короля Истока обратно в гроб. От лица эльфов и гномов. Убить брака, если вы считаете, что вам это по силам. Ну блин. Рухлядь. Камушек на путі. Це ж просто неймовірно. You were the fetid dirt on my boot. Капсом пішов, це вже неймовірно. Ого. Ого, не, ми всі проти нього просто. А, Де Фейн? Ага. так. Угу. Ого. Ого. Відчуваєш? Ти відчуваєш фінальність битви? Я думаю, це буде якась заскриптована параша. Без The інтриги. God King hears my call. He sends a companion worthy of
to your father. О, все, To Давід. the Source King. Був такий. Вирігав Прийшов. лорда Кема Лорд Ліндер із Кем. Бейл. Із Бейл. Оце терегачка. Бяволікий був і такий. Все. Просто. Вперед. Чума. Чума. Що таке чума? На. Ого, там чума, це ніхуя собі. Ого, там чума. Благословление, паровое копье, очищение ран. Благословление можно кастануть. А ну. Так тут списи. Усе в нього валина, блін, я вірю. Давай істоковість. Що божественность дає? Благословлення. Стати. Терези. І точність дає. Благословление защищает от оглушения. Hell yeah. Що ти там робиш? Нюхаєш? Жень? What? Так. Ага. Hell yeah. Я не розумію, що відбувається. У мене помер інтернет чи ні? А, схоже, ні. Так, Діскорд помер. Так, розбираємося з voice чатом. Hell yeah. О, О, бо вони... Ніхуя собі, я на секунду відвернувся, дракон стоїть. Тоталіс. Стала драконом. Панікс. я взагалі не дивився ще. Зараз буду дивитися. Так, хто дракон? Ого. Клас. Hell yeah. Що б таке видать? А, мої навики не взяті навіть. Ну нічого. Мені це істок. Що він є, що його нема. Все так. Нормально буде. А ну, ой, блін, стукнув. Подивимося, як воно піде. Hell yeah. О, Ого. зменшуй бріз. Це називається фінтушами.
Ось викручує мій друг. Я так. Я думаю, вже все. Буде ще 2 записи. Крінж. Капотить з ляшок. Погано Річка сказав. попить з ляшок. А Ну, Анафема, ти- як думаєш, вона взагалі для чого? Кстати. Анафема, щоб бити сильно. Ну, в неї одна порочність. Я думаю, що вона... Разок вдариться. А, оружие было способно одолеть даже самого великого короля брака. Може вона якось по ньому ефективно працює там, чи... Мені здається, воно на одну плюху зроблено. Hell yeah. Блін, доведеться нокдаунить, мабуть. Кейст. Оп. Король брачіння. Король брак. Ого. Лови, дебіл. Мало. Це нормально вже так прилетіло. Почухав. Фейнення. Нікого тут не бачу. Ой, я забув видати істоковий люханчик за принца. Hell yeah. Нікого тут не бачу. А, Ай. пам'ятаєш як... Блін, я коли за принца заряджав удар, коли ми билися з пожирателем, я дав не той удар, який треба було дати. Я дав на значно менше демеджа, ніж міг би дати. Думаю, я... Ой. Так. Ну, це не те, щоб зароляло сильно. По факту, бо все одно я б не видав, там скільки ти видав, 10 чи 15 тисяч, але... Добре, що ми маємо? Ну, через за нокдауни. І... Вони нежить? Связь Так. душ постоянно. Давай. Чи на цього вже фокусить одного? Давай попробуємо. А цей не нежить, так? Хто? А, ні, нежить. Ну, вони всі нежить. Вже злякався. А ну. Масляний біб, я його називаю. Белий магістр стрілок. Ого. А ти я не думав, що так можеш. Не вбивай файно. Пліз. Ще когось призивай. Йо-майо. Мародер чорного круга. А хто ж знав? Я нікого не боюся. Так Фейн помре, а я не думаю, що помре. Що він там помре? З таким живуть. А він помер. Йо, диви. Ти подиви. Яка краса. Я ж його не зможу навіть воскресить, правильно? Ну така як. Він чорт знаде. Я побіг. Давай, драпаника. Ну все, Ого. корабчений сейф. Я таке.
скользить. Hell yeah. Є бакін. За що гейста? Добре. Пизда. Проїбали. Просто Люціан. Нуль імпакт. Просто Люціан божественний. Просто брак ваншотить усіх Люціан. Ніхуя не робить. Ти можеш подумати, що це був дивний мув. Ну, Це справді досить був дивний мув. Охуєнно. А, подожди. Ага, все правильно. Стоп. Не. You're not trying to Оп. escape, are you? Ай. You're not trying to escape, are you? Ого. Давай, Люціан, зроби щось. Круте. А що по дві плюхи дасть і там все. Ні, ну нормально, він дочухає. О, нормально. Ніхуя собі. Іще. Добре. Питань немає. Так, дивимося. Ну що, я не знаю, ще так він. Як думаєш, цей кракен буде нескінченно призивати? Чи пасів? Думаєш, його треба вбити? Я не знаю. Може по XP буде зрозуміло. Ну, всяких там біолік, ну... Хоча ні, не знаю. А ну. Спаси. Що я сяду? Що я сяду на трон? Все сильне. Так. Думаєш? Нормально, Люція на себе там кость стягнув. Сподіваюсь, він не помре. Ось він помре. Файно. Рятуємо. А куди його? А може десь отут там стати, наприклад? Зараз, я не можу поклікати. Чого я не можу поклікати? Отак, тільки ще далі. Нормально. За дитиною воскресив. Головне, щоб своєю його цей ренджовік не вбив. Я не можу на нього також пінгонуть. А я необ'яснимо виконаю його. Так. Оп. А будуть наші Нормально. когось призивати? Я б не відмовився оце. Щас подивимося, що буде творити. Я не вірю, що він вічно буде призивати. Це було б занадто. Я думаю, ну справді буде казуальна битва. А, все почав бити. Б'є він непогано. Ага. Опять нирнув кудись. Ого. Тільки не файно. Добре. Рубайте огонь. Він когось убив. А тепер я показую. Чи ще ні? Ні, показую. Дивись. Ніхуя собі. Це називається почухав голову. Реально почухав голову. Брака б убить було б... Оп, непогано. значно легше, думаю. Це він прям займається ним. Поліціана не вбили, бо щось йому там погано. Та є таке не дуже добре. Може він зараз прожме щось круте там. І захилить лице. Ну щоб сам брак помер, він же тут головний злодій, щось. Щось я в це не вірю. Щось там почнеться там. Збігають смерті на фул хп. Оп, мимо. Оп, не мимо. Бля...
Ну. Ти гнида на лорді Кемі. Ну, от тут ти падлюка. Давай, Тут там мати жила. добиток. Є таке. О. Все. Підводний. Все, пройшли гру. Rapus Rex, the Source King of Legend, lies dead once more, perhaps even for good. Dallas, badly weakened, looks to you. The future of all that is depends. Here we stand, once more on the cusp of divinity. But this cup, all my life, has been a lead-up to this. To be the King of Kings. I will not say it was in vain, but I will say it if I were to chance upon my throne right now. I would sit down beside... I'd think of Sadher. I'd think of my children. Their joyous... And of course, I'd think of you. Of the adventure, yes. О, була I'd sit ніч. there, thoroughly contented, and wait for you to ascend the throne. Да, було таке. До сліз. Сподіваюсь, Файн зараз не крінжане. I know. A mischievous smile. But I do have to add, likewise. You think back on your journey here. You think of the Magisters, and the sorcerers they hunted. And of the good, you think of how the Eternals came as Ти читаєш Voidwoken те, to що reclaim their відбувається? stolen world. Чому Да. я управляю? А, я пригадую. А ти також пригадуєш? А, ну ага. Окей. Я поки що забив хуй на Файна. You look at the source around you. The power is immense. You think of what you could do with such power. You marvel at your journey and how it has changed you. You think of those you Та left також behind. вибіж. It's time to Ні, choose я your ще, може, не fate. дочитав. And the fate of all you hold dear. Shall you Ага. be divine? А я так Так. розумію, хтось один має бути, чи як? Чи ми, якщо ми вдвох вибираємо, то ми вдвох пиздимося? Чи як це, блядь? Давай засейвимось, подивимося. Я взагалі, ну, я б обрав ні, але мені цікаво глянути всі варіанти. Давай оберемо тоді зараз, що ми божественні. Я обираю божественний. Ага. Правильно битва? Угу. Реально б'ємося. Я не хочу битися. Ну, треба. Я тобі уступаю. Добре. Я не просто. Знаєш. Я дійсно божественний. Місто концов. Хтось має взяти на себе цю ношу. Вбити всіх людей. Демонів, Your choice. Now others must. краснолюдів. Ну добре, давай. Давай попробуємо другу вибрати обоє. Так, Подивимося, що буде. так, давай, я вже обрав. A cloud of purest black breaks through. The chill of death. Ого. Then its very Так, чи visage. куди ви? The pet. Not one! Роль Бога буде. There is not one who will choose divinity. What fools! My people! The world is ours! Бля, це ж прикольно, це знаєш, типа For чели we між are собою the ніяк не truth. спілкуються, наприклад. We are the І ви real. думаєте, що вибере твій союзник? We are eternal! Як ти собі уявляєш, щоб вони не спілкувалися? Ну, це кінцівка така от. Дивимося, потім ще одну подивимося. Якась вона Це сумненька. У Це, нас, так розумію, вічні повертаються. у нас нема можливості довести до кінця план Люцена. Я не знаю. 500 FPS. Хуяс. У мене Eternals Top reclaimed state. the world. Dwarves, elves, lizards, and humans all became slaves, ruled over by the Sworn and the Eternals. The God King had defeated the Seven and returned from the Void. Relics of the old world remained, but in time they crumbled and fell, like the memories of the peoples who had built them. Lost to time like sand in the wind.
As for me, the God King never forgot my failure. I know not why he keeps me alive. Each day may be the day that I will finally be punished, that I may finally pay for my Є sins. таке. Ну все, Ніхуя собі. і що тут? Красний Може принц. то хворь була? Хворь. Та ні. Melody stands tall and proud. Sunlight sparkles. Well, here we are again. You, me, and the ship I guess an eyeful. It isn't going to be easy cleaning up this mess you've made. I don't know how I could have been so wrong about you. Класна I'm кінцівка. never wrong. How boring. No, thank you. You'll see, you little so-and-so. Until we meet again. Алло. Красний принц, що говорить. Бувай. Don't you dare look me in the eyes, slave, Ого. for that is all you are now that you bow to the God King. The world as we know it will soon А хто преклонявся, алло? welcome an undead wasteland in its Ну, stead. ми. Ці. Death is eternal. So go. Your battle may have ended. Нормально. Я казав. Вічність, значить ми пустили короля Бога до нас. Сказали, привіт. Привіт! Всі Дух мертві. звіря, он диви. Ви звіром говорить. Чорт, зараз. Я читаю. Я заліз. Your cupboard can't hide you, nor can your birth. Daggers. He pauses, then continues to hum. Нормально. А це типу вже кінцівка, чи щось ще треба проклацати? Ну, я думаю, це вже кінці там куриця якось ходить. Огненно. О, кінець Фенікса, Ферно, це Фенікс воскрес. Здається. Типу нам треба прийняти божественність, щоб убити короля Бога, а далі можна вже план Люціана осуществлять. Я не знаю. Може там буде ще вибір. Може ми зараз будемо Спробуй битися з спробувати. королем Бога? Я сумніваюся. Бо, І от анафіма. умовно, Щоб я- убити короля. Ні, щоб убити брак. Та я приймаю і божественність, я стою на суперсильним, просто закриваю дирку і король Бог все яйця в своєму, блядь, в пустоті своїй, і все, кінець. Угу. І Без сопливих? план Люціана ми не використовуємо, щоб що Так, тому що без сопливих. Так, так. Ми, типа, він же сказав, що остався тільки істок, нас, по суті. Може ще Тобто- потім, там, ну я не знаю, я тобі можу фідануть, в принципі. Щоб подивитись, що буде. Подивимося, що буде. Так. No. Блядь. This world is one of your making, and it'll be yours to. I am nobody's tool. Ховай, брат. Все, десь Сірвора. Говори. All of this, Kratos, Сірвора вахує. all of our struggle to save their... We didn't rescue your barren land from... I know, Quercus. I'm disappointed. Плюс Come, така we've концовка, lost our всі shield, хуями but кривіть, we- блядь, просто Так. бігає. Що я зробив? As you near, but Yeah, seems that either unable or unwilling to speak. The Eternals. Gareth is still. For a moment his mind wanders to memories of friends and... I Цікаво. eagerly await. Пам'ять взагалі єсть? Єсть. Що він скаже? Sibyl twirls her ghostly. Він скаже. The flaming Cringe. hatchling bounces and cheep... Daddy! Daddy! Всё. It takes you a moment to realize the egg you've been carrying has hatched. А я знав. Просто за уток. Spits at your feet and stares at you with a cur... Спльовує вам в лицо. Ой, не в лицо. Можна поторгувати. You just gave in to him. You've ruined everything. I want you to know that. Now Файн. get out of my... Брат, стоїш тут, да? А, ти вже учкурив? Так. Право. The skeleton glances up,
his big empty eye sockets taking in with a sad smile. He looks down, tears out several more pages, and then throws them to the wind. Correcting history. None of this seems to matter now, does it? Now that the Eternals are back, there doesn't seem to be a place left for the mortal races. They're hit. He tears another page from the book and tosses it into the air. It dances out to sea in the wind. Well, I am happy, of course. This is what I wanted. My people are restored, and all the precious little mortals I've met along the way. Well, but does this feel right to you? Я сниму. Ну давай. I suppose it does. Being on the winning side and all. And I'm thankful, naturally. I don't know what I'd do with it. I just wish... Well... He Та turns ладно, from me, and with файний. a grunt Ого. of effort, flings Що the мені в book лице out. кинув? As he watches the encyclopedia sink into the ocean's dark heart, Fane Кораблем погоночку. Корабль в ахуї. Що ви натворили до впойоби? Master, I am at the ready. You look out to the endless beyond. The sun's light plays upon, and with a start, you realize where you Головой. О, Все. and what a view. А що же ви? реачівка. You were the key to it all. You brought the Eternals back to the world and saw the God King enslave the thieves. You set right the original wrong. And the seven were punished for their transgression. Are you Круті. proud of all you achieved? Так. Не дуже. Or are you ashamed of your sin? Ні разу. Що я можу якось загрузитися? Ти ні, а я можу. А потім титри подивлюся. Після справжніх кінців. Давай, Хочу як Євген Летов. Колдун. Я не можу так реально загрузитись, треба тітри дивитись. Я їх скіпаю, там можна скіпати сюди. Так, я Можна скіпаю. прям. Можна прям повноцінно, все добре. Давай. Поб'ємося спочатку. Роблю. Та поб'ємось повноцінно, я тобі лице зламаю. Ти один з... Хочеш побитися один проти одного? Так. You think back on your journey No, no. here, on all that you have seen, and you think of the man, you think of, you look, you think, you must, it's time. Shall you be divine? After all that, or to Мене запросиш, sacrifice? ні? Блін. Ти битися вже почав. Так, я не знав, що тебе кікнуло. Ну, логічно, що тебе кікнуло, але. Щас запрошу. Зорл стісається. Запрошу. Запрос. І у мене взагалі шанси з 10. 0. А чому? Я думаю, шанси великі. Ну, та ти просто за 3 тички мене знесеш. Ну це підводний. Я просто подумав, що, не знаю, може хтось дивитиметься і він завжди хотів це побачити, а я такий, я тобі фіданув. І, мабуть, бистріше, швидше буде тобі фіданути, але ні, ми поб'ємося як люди. Як дебіли.
Ти там завантажишся чи що? Завантажуюсь. Добре. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Біток там влетить. Та ти що? Це я вибір зробив. Це? Угу. Поїхали. Давай. Видавай. О, А що на тобі? А, божественность. Вознесенный. Связаться, чтобы обрести божественность. Ой, у мене не фул хп. Нормально? нормально. Нормально. І це все, що ти. На що ти здатен? Так. Нормально ти видав. Що я можу? Я не знаю. О, я знаю, що я можу. Actually. Так, а що я можу? Отаке видав мій товариш. Стойте, постойте. Ну що На ж, приход. що я можу? Щось я хотів і забув. А! Є в мене. Десь я, можливо, тут бачу. Я це собі придумав. Походу придумав. Ладно. Не надо такого робити. Не надо такого робити. Що ще можна? Хочеться по приколу просто. Давай. Угу. Надо такого робити. Не надо такого робити. Ти бачиш, як я пінгую? Ой. Треба. Бачу. Угу.
Хілка. Не надо такого робити. Надо такого робити. Наспавнив свою хуйню. Надо. Як же не надо, як надо. Так. Угу. Досить авантюрно. Просто невосприимчивость. Добре. Не слухав мене друг вчора, коли я переодягав шолома. Було таке ж, було. Ой, я не можу. І це ж другий раз уже. Перший раз до фейна кидав. Я таке зафайно воно отразилося, я думав, із-за цього не сработало. Так, ні, воно ж, типу, отражається, але... А може і ні, я не знаю, окей, можливо. Блін, давай. Так. Містер Пінг. Містер Пропер. Просто дракон не доступна цель для рокіровки. Чомусь. Нормально. От кіт доступна, а дракон ні. Щас нарокірує щось. Синок. Просто їбанув тебе. На. І в себе. Нормально тобі? Охуєнно. Так. Ну що я можу зробити за принца в цілому? Нічого, мабуть. Кидануч. Подивимося. Ого. Ото тобі його. Священний огонь. Добре. Это тебе не это. Цель вне зони видимості. Нікого не бачу. А ти як думав? Та просчитано. Геній. Саме так. За що? Що він тобі зробив? Падло. Він б'є. Подумай ще. Він класний пацан. Ой, братик, як же у Фейна мало хп. Знаєш, якби ще я його бачив, ну це звісно можна підійти. Не можна. Якби ще в мене щит бив по-людськи. Так, думаємо.
Інтелект качається? Ні. Прильот. А що далі? Є ідейка. Чи нема? Та нема, походу. Нема поінтів. Значить нема. Чистоплюй це називається. А ну видай. Угу. Так. Угу. Угу. Розумію твій план. Ні, оце вообще не варік. Ще пути є. Значить стоїмо. Що? Ех. Просто напився всього. Є листайник. Не попав. Добре, давай скіпнемо. Блін, котик не дострибує. Чому? Бо високо. А як мені застрибнуть за котика? Ніяк. Котичок грається. А, треба було відійти. Навпаки. Давай попробуємо. О. Щас загризу, дивися. Угу. Угу. А де? А, в мене ще пути до сих пір. Ж треба.
А, стоп, це ж... Виходить... О, знаєш, що в мене є? Тобі сподобається. Не знаю. Щас. Чи нема? Є, одна. Одненька. Не надо, дядя. Хм. Це все, що треба було? Ну, чисто так. По приколу. Show yourself. Ой. Так, дивимося. Я не знаю, як це працює з магією. Давай. А, нормально працює. Ай. Ай. Та за що? Кішку в нокдаун кинув. А, все, нокдауна нема? Так це руїна. Угу. Типу туман відбувається на вашому екрані. Прикол покажу. Хочу. О, просто щезла. А що мені з туманом робити? А можу подивитися, скільки туман ходів буде? Один ход. Ага, один ход. Я вообще нічого не бачу. Ну, виходить так. Ж треба. А, я ж все одно можу, мабуть. Ну, наприклад, зробити. А, не можу. Туман же. Окей, ну туман так туман.
Жизнь на грани. Жертва плоти. За що? Туман прибрався. Чим не говорю? Не можу. Не можу. Ну, бува. Бідний кот. Просто чорний коста. Не видно. О. Не надо, дядя. ГГ. Я вже не випущу стан. Не надо, дядя. Тебе. Ні, випущу. Все, я Пускай. проїбав. А ти щас ходиш. Ні, я проїбав. Від. В ахуї просто. За що? Так. Ай. Не надо, дядя. Не надо, дядя. Тягаємо. Ну що, божественний добиває. Ага. А так, блін, знову зараз Фейн ходить, ну це. Це значить. Ну я класно года жив. Я все ж можу. Ні, не можу. Нема ні одного атакуючого скіла навіть. Але ні. Нема. Нормально. Тільки читай мені тепер. А ты мертвый тепер? Так. После всего, через что вы прошли, всего, что вы совершили и чем вы стали, наконец вы видите это ран. Вы можете взять божественность себе. Или от нее отказаться. То, что вы сделаете дальше, определит вашу собственную судьбу и будущего всего мира. Что вы сделаете с божественностью? Забери. Так, я могу исполнить то, что положено обрести. Могу раздать исток всем поровну, выпустить божественность в мир. Когда божественными станут все, не станет больше божеств. И можу избавить от истока весь мир себя, це план Люциана. О боже, тут що, 15 кінцівок? Що, ми розбираємося всі дивитися, чи просто дивимося одну? Та і все. Давай подивимось, що буде. Я так, блін, Може аж... зараз зберегтись чи ні? Вони не напишуть оце, що... Ну, що ти товариша вбив. Просто, типу, візьмеш і все.
давай, ну я зберігся. Ну, а я виберу. Зараз я просто забираю божественність. Така концовка, де я просто всіх повбивав, я їбанутий, я хочу бути богом. О, мене воскресило. Куди ви? Так. Класно. Так це просто, типу, дружеська дуель, мене просто воскресили. Походу нічого не змінює. Подругу А, сказали, ну ми не в паті з тобою. Зараз подивимося, що буде після заставки. А, я ж не бачу заставку, зрозумів. Ти не бачиш заставку. Так. А що там? О, пиши так. Так, те саме поки що показують якісь картини дохуя. Явился новый божественный истинный наследник семерых. Сильнее прежнего и объединил Ревелон в борьбе с пустотой. Ее любили по всей земле, поклонялись ей и восхищались. Ну, такая. Люди, ящеры, эльфы и гномы стекались под ее знамена. Великий союз стал силен, как никогда, но война продолжалась. Война с пустотой на картинках. Король-бог, что таился в самом сердце пустоты, по-прежнему рвался в мир живых. Тоже до меня. Последняя надежда на избавление от ужасающей тирании короля бога умерла, когда пробужденный обрел божественность. Снова бабка неведома. Отныне я обречена на вечные муки и страдания. Я живу мечтой, что когда-нибудь завеса будет запечатана. Тогда я обрету свободу, и придет новый пробужденный. Все. Ми з тобою просто не в паті, але ми з тобою... А я можу тебе в паті запросити. Спіритізм. Що? О. Melody stands tall and proud. Well, here we are again. You, me, and the ship I've saved. Get an eyeful. I've got a case to plead before the new Divinity, and you've got some... Скриває свій позор. She turns to you, arms crossed. Тепер я хочу поговорити з How нею. does it feel? Giving away Divinity Вона скаже мені, like it was крута, nothing more than an просто evolution. попустив ложка. I certainly hope that's true. She fingers the mask, covering her face. For a moment, it seems as though she's... We've come a long way together. I did my best by you all the way. She looks you up. I guess this will take a moment, why don't you? Relax, enjoy. I А ти certainly заїбала. plan to do the same. М, Oh, I don't know, around and about. Perhaps our paths will cross until we find... Давай. Давай, скажи, який я охуєнний. Well, here we are again. You get an eyeful, your holiness. Да, It's the я, last це я, we'll see да. of each other for... She turns to you, arms crossed. Look at you. Magnificent. Don't I know it? Let's hope it pays off. She fingers the mask, covering... We've come a long way together. Soon, I'd like... But, relax, enjoy. Sit. Oh, I don't know. And when you're... Все, пока. Уйой святейшество. Ну я, да. Походу тут нічого Да. такого цікавого прям нема. Що мені стати якісь да викруті? Ні. Там... Спіритізм людей. вічний. Я дивився вже. Даже ег не дали якийсь, як куртан. Навик ніякий не дали. Хоча навпаки. Треба з Красним принцем поговорити. Тут стоїть. Ні. А де Красний принц? Помер. Так, зверь. О, таке. Ясно. Деса дав. Так, Толкін. Don't worry that someone else got the big prize, darling. You're still... Ясно, коротше, вони все в одному цьому, типа... Who knows? But a girl needs some fun. Does reform my ways. Her eyes flick down to your mouth. She smiles coyly. Her mouth Цікаво, чи meets ти yours попускає and крута. devours you with predatory abandon. Somewhere... Something to remember me by, darling. А, мене поцілувала, нормально. Як клас. А мене? А мене? Who knows? But a girl needs some fun. Reform my ways. How adorable. Her eyes flick down to your mouth. Диви. She smiles coyly. Я знаєш, як це називаю. А я устою. Я Бог тепер. Oh, no matter. We'll always have our first kiss. Ну, типу, вони навалюють, ви круті.
А я ти хочу, також я норм. хочу, щоб я хочу слухати, як мене всі нахвалюють. Таркін, кажи. That is the question, isn't it? How does one top the greatest feat of necromancy ever conceived? Густавхен? No, of course you Не знаю. wouldn't. It's a written language. I intend to seek them out. This Gustav Попустить його? Ну seems давай to попустим. smirk, wilts. I didn't come all this way to show deference. Some friendly advice. Класно, що анафему зробили, так не скористалися. Ну а що? Щось з жолудем поговоримо. Only to let another Ти see хочеш, щоб він так My опустив? respect has to be earned, not expected. I hope our new divine. Що ти сказав? З жолудем поговоримо. Давай. Жолудь. Мене то він і не... Look who finally boss. No, you're welcome. Honestly, Marcus, some creatures have no sense of perspective. A huge grin. Of course, had you not stopped this god... The cat moves forward. Ah, quackers! Please, have a little decor. This battle is won, my friend. They summoned the great acorn once. That is the future Quirkus and I have ahead of us. And I never thought I would... Ow! Quirkus! I do not know what comes next. Come, Quirkus. We must... The cat Да. and snuggles Якби in. він не помирав, це був би прикольний компаньйон. Він би реально приніс трошки задоволення від життя. А так, я не дуже поважаю. Well, that relationship... You're so much like him. My instincts tell me to kneel to the new divine. I've done so before, after all. But I can't drive myself to do... Gareth beams. For the first time, he is his own man. A friend, yes. That I know how to be. For a moment, his mind wanders to memories of friends and enemies. Friends. I find a way to fit. I wasn't just content to lurk in Lucian's shadow, and so I find out. Ой, брат. Що, не хочеш вже попускатися? Ну А все, прекрасний принц. помер. Ти його вбив. Бля, рад. Interesting. His eyes stay fixed on the book as you approach. Блін, другий пішов. Начни, пані, штупай. Yes, I see. It is rather annoying. You have my apologies. The next time I meet you in the guts of a slaving ship... Fane looks up, his gaze carefully drinking you in. Fascinating. The power of my people. The power of the Veiled. All in one delicate mortal shell. Who could have imagined? I don't... The skeleton looks back to the book. You can... I can't help thinking that I could have saved them. That I could have done something. Right. An interesting concept. You creatures talk about right and wrong as if they are carved in stone. No. I made a choice. That doesn't mean I cannot mourn them, though. They deserve that much. The skeleton hefts Hubert's dog-eared encyclopedia. I've been rereading this book, looking over your history once again. It's shit. Fane tosses the book over his shoulder. It flutters in the air as it... If you have spent your life staring at a thing, you can write about it with knowledge. You creatures have spent your lives trudging about this world, and you've grown blind to its miracles. Неймовірний персонаж. Мій. Truly? Good heavens, you hide it well. I'm not sure your people really look at things like animals anymore. Take otters, for example. Так класно, що ми набрали собі в паті якихось дворян. Utterly beautiful creatures. Or octopuses. Позачилились Did you know серед своїх. they're secretly octopuses? Є таке. Octopi? Octopods? Regardless, the world is filled with absolutely incredible sights. And who better to catalogue them with the awe they deserve than someone seeing them for the first time? Do you know, there is the idea that nothing is ever truly created. Or I suppose we are all source, just in different forms. But my people were source too. In a way, I was walking alongside the best version of them in you,
I found a home better than the one I was pining. Давай, брат, щас розплачусь. Блін, Красний принц. Ну ні, ну це Ну хуйня. так ми ж завантажимося. It gives me almost Все as much нормально. pleasure to speak to you as it does to be whole again. Та хуйня, а чого в тебе воскресила його? Consider me to be Сука, я again божественний чи хто я, сука? Сука. better than new. I cannot say whether the future brings peace. I am at the ready. You look out to the endless beyond. The sun's light plays, and with a start, you realize where you must go next. War raged on. Arx remained the center of power as the races united behind the divine. But the Voidwoken attacks continued as they did elsewhere. Arx would see many more long years of war. The ancient empire of lizards became one of the pillars of the new divine alliance. The houses of war and of shadows were particularly useful in the fight against the God King. The empire used the war to expand its territory. Justinia returned to her throne. Under her rule, the Dwarven kingdom fought for the divine, and her loyalty was unquestionable. Many fine and courageous dwarves did their people great honor in battle and in death. Пожаліли її. Частині. With Lucian gone, the elves reluctantly rejoined the divine alliance. Their place in the war on the Void would entirely depend on the integrity of the new divine. And here and there, across the world, what was left of the Black Ring fought on. The island of Fort Joy remained a sorcerer's paradise, a place of exile for those whose sorcery threatened to bring in the Void. For their well-being, its residents depended entirely on the benevolence of the new divine. Ахуєнно жили. Пили пиво, грали в доту. Reaper's Coast struggled on. Це я малював. The farms and the fisheries fought to feed the people against the Voidwoken blight. Короче, нічого не змінилося. Це ахуєнно. Всі грають в доту і п'ють пиво. The Black Pits took fire. The oil there burns still. Ядерної ракети треба йобнути. Driftwood teetered on the edge of starvation until the night the Voidwoken came from the sea. All were killed. This did, however, put an end to the famine. А що, я взагалі ніхуя? Всі помирали через те, що я Ну став? так, просто The крутий. nameless isle had vanished. Although only open water remained, by instinct ships Це would цікаво, steer це, clear. ну, це для всіх None of так, the чи просто я captains could попустив якийсь articulate божественний? why. Типу, ти був би кращим. Ні, не Arx був. battled Я on. думаю, для всіх. Я? Sir Gareth Всё. thanked the surviving Seekers for their service and gave them their freedom. Disillusioned with ongoing war, he set out alone to find a new purpose. He would never stop seeking. Ти? Young Han grew up a warrior Це ж наш and became one шниль. of the Alliance's greatest generals. Блін, But even я в нього he вірив. could not win the war. Добре. Так. Що справа Almira точно and ти. Mihaly settled in an abandoned homestead. The locals Ні, ну liked а зліва and виходить я, respected там Almira. також непогано. She never wanted for help, and deals always fell to her favor. Outsiders were often suspicious, but no local would speak against her. With a new divine at the helm, Malady had a powerful ally, but she was in no hurry to call in her favor. After all, it might be the last thing she ever did. Having performed the greatest act of necromancy in history, Tarquin found the new world unchallenging. He became obsessed with rumors of another plane of existence. One day he vanished and was never seen again. Крутий.
Ahu the wizard served the new divine with honor, Братик. wisdom, and an at times unnerving feline elegance. The undead priestess Gratiana І хто remained така? in her sanctuary, happy to wait for the war to pass. She was troubled only by the silence of her Gratiana. goddess. А, була така. Ось сю. Jehan the demon hunter never stopped hunting for demons. Sahala sought to strengthen the elven alliance with the new divine. Her powers of sight proved useful in the ongoing war against the void. But she could never be sure that the new divine trusted her. Так? Та все, давай Tova, закругляйся. her mother, was Sahela's Това, most м. trusted warrior. Пудж. Нормально. Все ще ріже. Пришиває до себе Fane шматки. traveled Riverlon, notebook in цікаво. hand, recording the wonders he Наші discovered. братики займають. He kept a socket peeled for signs of the Eternals, hoping to find the wife he had lost. He's still looking. За що? Красний принц? Finally. And what kind of divine led the fight as the world battled on? А году? Did they show mercy or strength? Did they sacrifice others as Lucian had done? Did they regret becoming divine? Did they wonder if they should have given their soul and sealed the veil? Титри закінчились. Only they know the truth. Тебе закінчилось? Угу. Only they know if they atone for their Мене тут sins. питають. And Я радий, then що ти there was you. Коєнно, все робиш. Крута. Тільки мені You правда відомо, returned так to і the є. world as the undead Godwoken, who failed to become divine. Did you accept your failure with dignity, or did it destroy you? Ого! Only you know the truth. Титри, да? You and one І ми ще other. ж дивимося, For правда? the God King still Час, у calls мене ще your йде. name. Do you answer? Ти саме титри дивишся? Так. Only you know if Я you думав, вже atone саме for Ні, your sins. не титри. Це його. Ще розказують. А, окей. Кажуть, що я чи змірюся я там зі своєю судьбою. Хто знає. А, окей. Все. Давай. Казав інвайчу. Інфой. Тепер я стану божественним, і ти погодишся. Ні, ну, не погодишся, а відмовишся. А нахуя? То може там щось розкажуть, ну ти думаєш, ні, от як мінімум. Ти хочеш ту саму концовку з тобою? Ні, не ту саму. Ну, іншу, але. Окей, окей. Ну, щось там в теорії. Мені здається, нічого не зміниться. Похуй. Зараз я завантажусь спочатку. Будь оце. Нічого не зміниться. Ну, трошки слів, мабуть, і все. Так вони довго розкажуть, що я не впевнений, що мені хочеться то слухати. А що там в теорії може змінитися, якщо ми, ну... Ну так, чисто класним, ну, не знаю. Ну, типу, не маєш божественного. Ну і плюс хочеться подивитися концовку, яку не через битву. З принцом поговоримо як мінімум. Кажеш, коли завантажишся. Я відмовився. Так? Угу. After all that you have been through, or to what you do next, what shall you do Так, with ти обрав перше. Перше, так. А, ну всього 3 варіанти? Так. Я думав 4. Так нормально. Так, значит, раздать исток всем поровну, выпустить божественность в мир. Когда божественными станут все, не станет больше божеств. Ну давай. Вот ачівочка пішла. Ти бачиш зараз? Так. Ефі. And so it ended. A tale that began with my own ill-fated attempt to rid the world ти of the така? Godwoken. Хтось мені скаже?
Я. When the dust settled, no new divine had risen. Instead, all source was released into the world for all Почався the Dark people Souls and every якийсь. creature to share. Everyone was now a sorcerer. And united, the peoples of Riverlon pushed back the God King into the very depths of the void. This ushered in a new golden age of peace and prosperity. But alas, it was not to last. With many greedy for wealth, power and position, the struggle soon began anew. Source, the Остання very буде language ідеально. of Знищити creation, істот. was used in violence once more. The Може, ні. never-ending contest for power continued. As for me, my last hope of ever being freed Та of що the ж God таке, диви, King's мучають і terrible мучають. tyranny faded when Ми the навіть не знаємо God кого. woman failed to seal the veil. An eternity of pain and suffering is mine, in service of the King, until давай. the day I am freed, the day the God King returns. Нормально, жорстко, навіть я б сказав. Принц. Well, look what the cat Я dragged радий. in. A godwoken. Все, мене знову гнидою називають. When source is now a Тільки free-for-all, зі мною кінцівка. and there is no divinity to be had. Don't fool yourself. In the as long as there is power, there is conflict. In that sense, I suppose I should look upon it all as an opportunity. People crave authority, please. I'm not a dilettante. Besides, which seem... But come, we will not part on bad terms, will we? Home. After all, I've dragons to raise. I need to teach them to be good boys. There may be an accident or two along. I do so long to see my palace again. The Forbidden City. The sense to sit all day in perfumed shade and watch the white of the marble change. But above all, I long to be with Sadha. That is not to say, of course, I could ever forget about you and the intimacy. I'm glad we were one another's light. Oh, but remember how when we first met, I took you by the jaw to inspect your teeth? Not something one forgets enough. Now, if you'll recall, despite having no culinary skills whatever, as per your own testimony, you can tailor and groom. At the time, of course, I couldn't have foreseen the adventure ahead, but now that it's quite over, I'd like to... What say you? Well, that's settled then. You're very welcome to my house indeed. My boots are not going to clean... Я йду чистий, давай! А знаєш, якби я був на фул хп, Женя, я б і так лице зламав. Так і було, дійсно. Ну, я навіть не хилюсь, цікаво. Як же мені захилиться? She drums her fingers testily on her crossed arms. All that work, all that effort tossed into the gutter like a malformed child. Say that now. Let's see how you feel when you realize the true implication of a word. Never mind. I'll find another way. She fingers the mask. We've come a long way together. She looks you up. I guess this will take a moment. Why don't relax, enjoy. I certainly plan to do the same. Until next time. А де ж це було? Неважливо. Жарко знову. Алло, природа. Ви що там, подуріли? У мене, по-моєму, лобешник потний. Нормально? Я щас... Все, почалося. Штани знімати чи що? Так. От ти з цим не говориш? Говорю. Просто бігаєш. Source of all, eh? Bold move, I'll grant you that. I didn't think anyone considered the little... I don't know yet. Perhaps... Коротше, комунізм не цей. Or perhaps time will Не tell. працює. Я нагадую всім. That is the question, isn't it? How do... No, of course you... В принципі, реалістично, я вважаю. Written language, unreadable to most. I intend to seek them out. This Gustafjan seems... І... ну... клас. Як у реальному житті. A world full of sorcerers. Не переживай, котик. But don't... Who but a girl needs some reform my ways? Her eyes flick down to your mouth. Almira pout. Oh, no matter. We'll always... Цілується. Що ти там? Вибалакав з курицею? З Гари там поговорив. Так це ж Гари. I'm buzzing.
I want to say it was brave. Maybe it was, but it wasn't right. Gareth is still. For a moment, his mind wanders to memories of friends. The people of Rivellon will call you their savior. The power is in them, in all of them. Equality. Power shared among both the evil and the good. You've blessed them and cursed them with a single choice. You didn't. I find a way to fit. I wasn't just content to lurk in Lucian's shadow. I was. So I find out. On my own, away from the storm that surely comes. Ясно. Ніхто не цінує. Падлюки. Гуманізм. Якому нахуй. Воняє. І я так стрельнув. Раз. I see. He glances up at you. Big. Well, well, there you are. Another fine specimen of your... A little leaner than when we first met. And a little less divine than you'd hoped, I imagine. Там побув уже. As do I, it seems. Whatever that life... Fane looks back down to the book. It could have been different, you know? I could have saved them. I could have found a way. No. I imagine you can't. Or something. I never took the time to learn. Then again, you are no average... So, what do you think you'll do now that we live in a world of minute divines? Божественні крохи. Ну я. Fane nods grimly. Power in the hands of madmen is dangerous. But power in the hands of well-meaning fools? Empires have crumbled over less. Теперь, по крайней мере. The skeleton hefts Hubert's dog-eared... I've been rereading this book, looking over your... It's shit! Fane tosses the book. If you have spent your life staring at a thing, you creatures have spent your lives trudging about. Take otters, for Ясно. example. Or Метать бісер перед свинями. Знаєш, The така world є? is filled with Це в Біблії було. absolutely incredible sights. And who better to... Do you know? There is the... I suppose we are... But my people, in a way, in you. Давай, брат. Нанюхалися. Сідай на стул. І пливемо. О. Ого. The world was at peace. At least, for now. І все, знаєш? With its significance as the seat of divinity diminished, Arx fell into decline, and within 7 generations had emptied. Ого. О, одне покоління за скільки років? Few were as prepared for the new world as the lizardkin of the Ось ancient цього. empire. With power spread equally throughout the world, the advantage lay with those who knew how to steal it. And at this, the lizards excelled. Висалка? Можна Justinia скіпати. returns to her throne. Under her rule, the dwarven kingdom prospered, until 2 years later, a jealous lover Опа. stabbed her in the heart with a mutton fork. Блін, буває. With their power returned, the elves reclaimed their lands from the Death Fog and began to rebuild. Soon they would split as 2 factions sought power, one to bring back the trees, the other to bring back the scions. У мене отприск є один. A dwarven joke did the rounds. It ends with the punchline, "So Lucian dropped the Death Fog on them again." Угу. Only the elven Godwoken could bring the elves together once more. And in a dark forest on the far side of a desert, well beyond the high seas, the Black Ring came together once more. The island of Fort Joy, the old redoute of the Source King Brachus Rex, was turned over to the people of Driftwood to use as they wished. They turned it into a holiday resort. Зачільний. Reaper's Coast prospered. Хоч щось. Аж не здохли. Я The малював fisheries знову. returned, and the fertile farmlands produced the greatest harvests the surviving farmers had ever seen. Комунізму. То працює. Blood Moon Кайфи. Island became particularly fecund.
its soil producing the greatest crops. A particularly crimson-fleshed orange grown on the island became a delicacy across half the world. Я дивлюсь на картинку і не розумію. Цікаво. Апельсини, думаю, смачні. The black pits took fire. The oil there burns Та ну still. йо-моє. Це без капіталізму нефть ніхто не може обробити. Driftwood became a center of industry, trade, and transport. Ну я. Lohar the dwarf became mayor. His time in office was cut short by an unfortunate wound that spontaneously appeared on От his neck. блін. А така класна. Де він такого щура знайшов? 80 кілограмів. Your lizard lover from the Black Bull Tavern О, finally що? returned to the ancient lizard empire. так ви There там to вбили, found ні? the newest and most popular of all the houses, ні. the House of Love. Ні. Ми йому нашли кольце. Ти диви. А що в тебе на Lohar left екрані? his overdemanding wife А, and began а a в мене був не relationship Лаган, with a а тепер local Лаган. bard. In the spirit of loving generosity, he returned the ring to his now ex-wife. In a fit of rage, she threw it into the sea. The nameless isle had vanished. Although only open water remained, by instinct ships would steer clear. None of the captains could articulate why. Лаган. Буває. Millennia later, adventurers would come in search of the legendary divine city of Arx and the crypt of the great Lucian. None would pass the path of blood. А? Що в мене зараз? Гард? Sir Gareth thanked the surviving seekers for their service and gave them their Ні, freedom. Гард. Почався. Disillusioned with the rising chaos, he set out alone to find a new purpose. He would never stop seeking. Young Harry went into the theatre and became one of the realm's most popular actors. О, Almira and Mihaly settled in an abandoned homestead. The locals liked and respected Almira. She never wanted for help, and deals always fell to her favor. Outsiders were often suspicious, but no local would speak against her. With no new divine, Malady found herself in a predicament. She had an important problem to solve, but no ally strong enough to call upon, and so her search continued. Having performed the greatest act of necromancy in history, Tarquin found the new world unchallenging. He became obsessed with rumors of another plane of existence. Таркін One є day he Таркін. vanished and was never seen again. With the source released to the world, Ahu the wizard spent more and more time as a cat. One day he decided he would not change back. With Amadia silent, the priestess Gratiana left the swamps and re-entered the world. With more undead than ever before, she founded an abbey in the Dragonspine Mountains, offering them shelter from hatred and fear. Jehan, the demon hunter, found himself at a loose end. So, he opened a museum of demonic Як Джан artifacts. залишився без роботи. After it burned down, with Jehan inside, witnesses claimed that the flames were the color of blood. As the forests grew anew and the elves were equals at last, Sahala shared elven knowledge of source with the world. But some elves disagreed and plotted against her. Chief amongst her opponents was Tova, Sahela's own mother. Я? As Source flooded Rivellon, Fane set out to record everything he could of this new world. As he travelled, he kept a socket peeled for signs of the Eternals, hoping to find the wife he'd lost. He's still looking. The Red Prince came home a hero. With Sada, he had more dragons. Soon, Prince became Emperor.
one who would not use his dragons for conquest. His realm knew peace, and the world А скажеш, що я did став not burn. рабом принца? And then there was you. You returned to the world a sorcerer among many. Я Your став future обичним was колдуном. yours to decide. Did you accept your new status with Віриш? humility? От я став колдуном. Отак. Колдун істока. Only you know the truth. You Так, і and one для вас other. два. But of him you are free. The God King no longer calls your name. He no Стрім longer концовка. whispers your shame. Є таке, ми, здається, вже кінцівки дивимося десь, мабуть, годину. Only you know if you atone for your Ну, sins. давай, останню бахне. Так, все, Прощаємося з додивився. грою. Да, можливо, битва була лишньою. Ну, нормально. Треба вже ж як люди. Так, так. Граю там запрошую. Хоча, звісно, трошки сумно, що твої рішення ніяк не впливають на кінцівку, по суті, ти в кінці обираєш кінцівку. А може це і нормально. Запрошую. Де на яку саме кінцівку не впливають. Ну, ти ж, типу, все одно ти в кінці обираєш, що ти хочеш. А не 100 годин до цього. Ну, а як 100 годин до цього мають впливати? Ну, наприклад. Бив Даліс. Норм? Окей, і... У Люціана почалась депресія. Що там, хто? Ти прийняв, от вони відчуть нічого ще. А? Що? Що ти вибрав щось уже? Давай я беру склоніть голову. After all that you have been, or to sack what you do next, what shall you do with Ну divinity? давай. Finally. Вас два. Я думаю, нас знову гнидами будуть називати. Так, а може ні, побачимо. Так, ну, боже, дайте цій жінці нормальну долю. От зараз, я So думаю, it має бути. ended. A tale that began with my own ill-fated attempt to rid the world А, of так це the Даліс. Godwoken. Думаєш? Dallas the Hammer, the secret eternal, purged the Godwoken and used the source to close the veil to the void. Ні. The world was saved. Statues in memory of the Godwoken who sacrificed their source were erected all across Rivellon. They would never be forgotten. Поки ми здохли і нам не The дадуть half-demon поговорити з ним. Malady took pity on the soulless Godwoken silent monks and brought them to the Hall of Echoes. There, from the scraps of their souls that remained, she restored them to life. Sorcerers no more, they lived out the rest of their lives, freed of the burden of being the Godwoken, freed from the weight of the world. As for me, Ну. the Godwoken sacrifice severed the link that bound the Sworn to the God King. Так це I хвор? was finally free. Та ні. To atone for my sins, I spent the rest of my days taking care of the sick and elderly, telling the story of the Godwoken, that the world may never forget the greatest heroes Rivellon had ever seen. Доживаємо деньки. По пустотам. Подоживаю за милу душу. Тихо, тихо. Well, well, little Валину спряч. a silent monk.
At least that's what you'd be if it weren't for Malady. Like I would about the return of the codpiece. That it's high the Я man's Гульфіка поважаю. man, all too prone to the weaknesses of the heart. We've seen the results of his errors firsthand. I give it a week before he... Yes, well, that's to say... All right, you may... Besides, Lucian. Perhaps even a god. As for myself, I'm counting on why I mean my empire, of course. After all, I've dragons to raise. There may be an accident or two along. I do so long to see my palace again. The forbidden to sit all day, and but above all, that is not to say I'm glad we were one another's life. Oh, but remember how when we first met, I took you by the jaw to inspect your teeth? Not something one forgets. If you'll recall, despite having the time, of course, I couldn't have foreseen the adventure ahead, but now that... What say you? Taken quite by surprise, I take that as a no, then. Fair enough. But use your words. От ну ти бидло. Чисто, ну так, ряданув. На пам'ять. Sunlight sparkling off her mask. From here she looks almost... Ah, there you are. More than a silent monstrosity, less than a god. Where did I go wrong? Ugh. I'd been counting on sacrificing my health and happiness for a future god, you know. Never mind. I'll find it. She fingers the mask, covering her face. We've come a long way together. Ого, таке I ж. did my best by you all the way. She looks you... I get a moment. Relax. Enjoy. I certainly plan to Давай, do the малий. same. Until next. До встречі. Аркін. Блін. Давай сюди. А Але ми вниз не спускалися. виходить найкраща кінцівка, коли хтось бере божественність і там... Ну... Внизу, так там я сижу. Там не можна зайти. Я знаю, я подивився вже. А. Ти Гульфік. A world without source is one that will need individuals of wit and intellect. I believe I shall enjoy this new world. That is the Файналі best він буде girl задоволений нашим pursuant світом. is I intend. Густаулен. Гари. Amazing, I'm still here. That you're here. I only did what I was meant to do. I don't deserve... Gareth shakes his head vigorously. Self-pity is as dangerous as any man I have battled, Alexander included. In this new world, this world without the seven gods, it's a foe I plan to defeat for good. I find a way to fit, and so I find out. Find out. Гей. Пропустив цілу важку, але я не думаю, що вона скаже щось нове. I see. He glances up at you. Well, well, there you are. A little leaner than when we first met, and a little less divine than you'd hoped, I imagine. Good heavens, do they? Fane looks back down. It could have been different. I could have saved them. I could have found a way. Ще можна йому сказати. Просто. Давай. Yes. What a reunion. I doubt she will ever forgive me for what I did. Then again, so, what do you think you'll do, now that we live in a source-free world? Of that, I'm sure the bards will sing of your heroics for generations. The skeleton hefts. I've been rereading. It's shit. Fane to You creatures have spent your lives trudging about this world. Hmm. Simply that to see the true beauty of a thing. Take otters, for example, or octopus. Возьми Do you вот know? выдр, например. Энергичные, непромокаемые кошки. Они восхитительны. Сюди. It gives me... Перемоги. I will... You look out, and with us. Готов? At last, the world was at peace. As the races united behind Lucian, Arx remained the center of power. Hell yeah. The ancient lizard empire opened its gates. The houses disbanded, and the empire adopted a pluralist quasi-democracy. Anyone could vote for whoever they pleased, as long as the House of Shadows approved.
Justinia returned to her throne. Under her rule, the Dwarven kingdom prospered, until 2 years later, Та ну, a блін. jealous lover stabbed her in the heart with a Білка для mutton. ягнятини. Ну що ж ти це? Lucian made amends to the elves. He gave them lands and vast riches from the coffers of the old divine order. But the elves never forgave him. They would not trust humans again. От ніколи такого не було. And in a dark forest on the far side of a desert, well beyond the high seas, the Black Ring came together once more. Угу. The island of Fort Joy, the old redoubt of the Source King Brachus Rex, was turned over to the people of Driftwood to use as they wished. They turned it into a holiday resort. Reaper's Coast prospered. Було таке. The fisheries returned, and the Було fertile таке. farmlands produced the Так, а у нас буде greatest щось нове? harvests the surviving farmers had ever seen. Я думаю, буде. Апельсини будуть? Blood Moon Island became particularly fecund, its soil producing the greatest crops. A particularly crimson-fleshed orange grown on the island became a delicacy across half the world. The Black Pits took fire. Та ну блін. Still. У нас хоч в одній кінцівці Driftwood чорний копій became a center of не згоріло. industry, trade and transport. Всюди згоріло. Ось сю. Lohar the dwarf became mayor. His time in office was cut short by an unfortunate wound that spontaneously Hell yeah. appeared on his neck. Your lizard lover finally returned to the ancient lizard empire. Не можемо, я there вже to думав found про the це. newest and most popular of all the houses, the House of Love. О, Lagan left his over-demanding wife and began a relationship with a local bard. Усьо! In the spirit of loving generosity, he Я returned the цього не ring to читав his до цього now просто. ex-wife. In a fit of rage, she threw it Він з into the бардом sea. затусував. Цей лахан чи як його. The nameless isle had vanished. Although only open water remained, by instinct ships would steer clear. None of the captains could articulate why. Arx became a great metropolis, famed for its prosperity, its culture, its diversity, and the willingness of its denizens to stab each other in the back for the Це slightest пішов advantage. капіталізм, реально. Sir Gareth thanked the surviving Seekers for their service and gave them their freedom. Disillusioned with peace, he set out alone to find a new purpose. He would never stop seeking. Young Han went into the theatre А, це вже and було. became one of the realm's most popular З actors. шнирем. Бред Піт. Almira and Mihaly Almira settled down on Mikhail. the farm. The locals liked and respected Almira. She never wanted for help, and deals always fell to her favor. She Чели presumed просто she в had останню them секунду enthralled. його The truth домальовував. was, they just liked her. Під цим. Під баночкою. Або, може, вже перед сном, як ми зараз. With no new divine, Malady found herself in a predicament. She had an important problem to здається. solve, but no ally strong enough to call upon. And so her search continued. Рекордна довжина стріму попрошу. Having performed the greatest act of necromancy in history, Tarquin found the new world Та знову скучно. Ти що, дебіл? Ти казав, He класно became буде. obsessed with rumors of another plane of existence. One day he vanished and was never seen again. Піду в Карпати. Ahu the wizard became one of Lucian's most trusted advisors once more. He always knew that something had changed in the divine. He never discovered what that was, or, if he did, he never said a word. От Арху щось нове показав нарешті.
With Amadia silent, the priestess Gratiana left the swamps and re-entered the world. She founded an abbey in the Dragonspine Mountains, offering the last of the undead shelter from fortune hunters, novelty seekers, and ghouls. Jehan the demon hunter found himself at a loose end, so he opened a museum of demonic artifacts. He made a fortune. О, Джан живий. With Lucian in power, Sahala took the elves away from the world. They grew strong once more amidst the trees of the regrown home forest. Some say her plans for revenge will bring about the end of days. Some say only Tova, her mother, holds her back. Lucian returned as divine, united the races, and became Lord Emperor of all Rivellon. Only Dallis knew that he was entirely powerless. Dallis and you. The Eternal, now known as Dallis, was a secret advisor to Lucian and to his Ля яка successors. буба. For eons she would walk in the world, and would outlive the peoples and all, and wander alone amongst the dying stars. His run-in with his daughter set Fane on a new path. He travelled Rivellon, recording the wonders he discovered, but always kept a socket peeled for signs of the Eternals. He hoped to find the wife he'd lost, but he never did. Then again, Що he's Фейн? still looking. The Red Prince came home a hero. With Sada, he had more dragons. Soon, Prince became Emperor, one who would not use his dragons for conquest. His realm knew peace, and the world did not burn. And then there was you. In a world of peace, you could live forever. Your future was yours to decide. But you were a sorcerer no more. Did you accept your new status with gratitude, or did you rebel? Only you know the truth. You and one other. But of him you are free. The God King no longer calls your name. He no longer whispers your shame. Varian Studios. Sven Winkel. Only you know if you atone for your sins. Ух. Дем. Там. Це було неймовірно. Епопея. Звісно. Так. Наша епопея Епоха підійшла скінчилась. кінцю, до Світ- кінця свого. Світ існує до нашого проходження Divinity і після. 77 епізодів було зроблено нами. 131 година кайфу чистого. Так, награно 131 годину. Якби я міг порахувати сумарно перегляди, я б, звісно, це зробив, але я не настільки шарю. Чи настільки? Думаю, що не настільки. Можете якось плейліст закинутися і подивитися по Та плейлісту? воно ж закинуто і так. Там ніде не пише таку інформацію. От, схоже, що ні. Collaborate, playlist setting. Я б міг порахувати, але. Anyways. Перший день, до речі, 55 переглядів набрав. Йо-моє. Ну, Йо-моє. це було, звісно, круто. Ну що, гра там з усіма її недоліками. І все ще, можливо, я просто не пам'ятаю про перший Divinity так багато. Часом забулося. Це ще гарна гра. Що тут сказати? Гарна гра. Да, ми з тобою пройшли 2 Divinity. Це, блін. Розкажи, комусь не повірять. Ну і. Розстрімили ми, мабуть, скільки годин? 120
120, я думаю, прострімили десь. 120. Ну, так, десь. Ну, я думаю, більше. Що вже тільки не було за ці часи. А починали ми з. Я за цей час змінив мікрофон, змінив прев'юшки, змінив підписи відео. Ну, почав регулярно стрімити. Зараз я навіть уніфікував прев'юшки плюс-мінус. Треба їх не так обсосно робити, хоча все ще обсосно. Ти за цей час почав включати крісп. Попрошу. А я ти не казав, я оперативку купив. Ти дурачок, я б тобі її віддав і так. Або в мене купив би. Я б тобі за 3 гривні продав. Ні. Та от, я не захотів. Ти купив оперативку і в тебе почало завантажуватися? Ні, у мене завантажувалося і до оперативки. Я так і думав, що це не пов'язані речі. Це торнадо все. Але Торнадо так, цікаво, упало. чому той баг був. Ти не міг завантажитися. Так, скільки ж хвилин ми провели на стрімі з твоїми завантаженнями, я думаю. Скількись провели? 131 година. Ой, ні, 130 годин гри, 1 година завантажень. Так. Отримали я особисто 63 ачівки, я ще завтра передивлюсь їх. 63 ачівки ти отримала. Я отримав 56. Ну. А що таке Curse Skill? Я не знаю. А от, до речі, ти пам'ятаєш, коли ми на алтарях молилися? У мене відмічено 4 алтарі. А в тебе скільки? 3 наче. Угу, типу 4 і 3 склалося. Класно, я думаю, нам цю ачівку можна прописати. Я так підозрюю. Divinity, це ж... Вона чи на кікстартері гроші збирали, так? Вони що? На кікстартері гроші збирали на цю гру. А я не знаю, до речі. Розробник. Якщо на кікстартері, то... Увага. Нового, типу, якогось... Іздателя крутого, щось таке, спонсора. Чели просто. Ну я знайшов, так. Блін, ну тоді, звісно, я більше розумію. З настолкою було на кікстартері, я зараз листаю цю сторінку. Статуя тут всіх головних персонажів. Якась настолочка. Карточки. Мабуть, для настолки. А настолка, звісно, це круто. Ну, це у чуваків там своя атмосфера з цими настолками. Ну, все, пішли кікстартер. Татуїсти. Бейкерси. Донатори пішли, да? Видивляємося якихось прикольні нікнейми в донати. Доктор Коін. Є такий. А я ж не дивлюся титри. Там щось пишуть. Значить, надонатили 1 800 000. Ну, я не знаю, скільки коштують ігри, але виглядає порівняння з фільмами. Я ж фільми дивлюся. Виглядає дуже мало. А, це перший Divinity. А тепер другий дивимося. Другий 2 мільйона. Ну, типу, бюджет трошечки був більше. Угу. Блін, знаєш? Круто було попасти в тітри Divinity, звісно. Є так. Я не пам'ятаю, я десь чув інформацію, скільки GTA 5 коштувала. Там прям їбануті гроші якісь. Наче мільярд. Може я набрехав зараз. У них тут ще стояли приколи, типу, скільки задонатили, і от що буде доступно. Значить, Strategist мод. Я так розумію, одне життя. Pick a Skill 3. 850 тисяч. Перше було 700. Далі мільйон Racial Skills. Для кожної раси. Далі Undead Origins. Я так розумію, що це нежить додали. 1 200 000, далі 1 350 000. Pick a Skill 3.2. Більше опцій для Skill 3. Далі 1,5 мільйона The Hall of Echos.
Це чертоги еха, чи як там воно? 1 650 Dedicated Mod Support. 1 750 Love and Hate. A Fine Romance or a Bitter Rivalry. Це щось, мабуть, ото, що ти можеш товаришувати чи ні. Ну, мало. Це щось несерйозно вони. Shapeshifting Mask на 1 850. The two faces aren't nearly enough. А, це оце якраз маска. Ну це щось вони одну маску додають за... Несерйозно. Game Master Mod на 2 мільйони. Who's the boss? You're the boss. І це все, здається. Вони, типу, всіх своїх цілей досягнули. Тут концепт арти листаю. Цікаво. Кожного буквально додали чоловіки задонати їм на гроші. 3 копійки. Зазвичай, здається. Так, а що це? О, Kickstarter Tier Rewards тут є, неймовірно. Digital Art Book. Написано. Тут написано. $5 написано, типу, дякую за підтримку. А от дивіться, 30 написано Kickstarter Special. Behind the Scenes Footage, неймовірно. Тут. Давай подивимось. Ого. Музон якийсь почався. Угу. О, можна ускорити на стрілочку вниз. Я погнав. Знав би я, як англійською написати тітри, я б, може, пошукав. Забувся я. О, тут є Digital Lone Wolf Collector's Edition, ти уявляєш? Капець, вони малювали портрети за великий донат. Уявляєш? Ну прям з душою чая займалися грою. Get your skin on our title screen. Що таке title screen? Ой, я сказав your skin, your name on our title screen. Subject to developer approval, of course. Ага, various thousands of players will see if they boot up the game. Ти бачив десь імена в головному меню? Я не бачу. Я не бачу. Що? Що там зауважу? Я щас розплачусь. Да. Ух. Ні, така пісня щось. Добре, що у них все добре, що сказати. Роблять Baldur's Gate, кайфують. Роблять Baldur's Gate, колись буде Divinity 3, думаю. Я дивлюся Baldur's Gate на Кікстартері. Скільки бюджетів зібрали. Ну, мають багато. Ось воно не дуже є на Кікстартері. Але є пріордер. Можливо, вже й не треба Kickstarter. Вже чави піднялися після Divinity. Обійшлися без цього. Так, походу щось так і є. На Кікстартері тільки стаття про них, про цей Baldur's Gate. Справедливо. Divinity 2 це, звісно, така культова гра в якомусь плані вже. Головне меню, от дивишся на нього, розумієш, можливо вже нікого сюди не зайду. Не почую цю пісню. Угу. Головне меню. О, скільки там довго імена кікстартерівські були? А, по літерам можна зрозуміти. A, B, C, D, E, F, G. Ой, так. Це буду листати, мабуть. Там
дуже багато. Ну там вже нічого нема, там тільки імена. Бо я пам'ятаю, я десь в якійсь грі намагався дивитися. Саме кікстартерівські імена, там реально так щось воно було хвилин типу 15, я сижу, чекаю, я вже. От реально скіпнув, але зазвичай не скіпаю тітри. Де це було, блін, що я таке проходив? Виход із ігри. Да. Ух. Ще на артах зупиняюсь. М. Я також зупинився. Класно малювали, просто там вимальовували. Угу. Прошу. С. Класно. Т. Том Фанк. Смайк. Щас подивимося. В. W. Це пішли літери. Так. Спонсори. Ой. Що він? Найпопулярніша кінцівка Вознесення. Це типу хтось один стає. Угу. Угу. Друга популярність, ну так сказати. Це ніхто не уйдет обіжений, це коли всім роздають порівну. Третя це унічтожить весь істок. Найнепопулярніша це покориться королю Богу. Так. Бунтарі. Гейммастер. Пройти ігру в І режимі арена. тактика. 3%. Що таке арена? Ага, арена це арена. А гейммастер це що? Подготовить кампанію, іграти в кампанію. Я думаю, це для рольовиків всяких там можна щось копати. Неймовірно. Добре. Настав час офати. Це було незабутнє. Я думаю, що наступною грою моєю буде, я так розумію, Відьмак 2. Сподіваюсь, що я вже завтра його без підроблю. легендарного Так. Євгена. Але Жембо ще повернеться, я Але думаю. ми з вами не прощаємося. Так, Жемболо. До побачення. Жемболо це нікуди не пропаде. Я сподіваюся, і ми ще до чогось прийдемо. Прийдемо. Орієнтовно Cuphead. Орієнтовно Cuphead. Там як піде. Або якась просто casual. Нескінченне, дрочево, так. У Майнкрафт. Нескінченне літо. О! Все, офаю. Всім пока. Всім дякую, хто дивився, всім дякую, хто ставив лайки. Взагалі, це було. Ну, це перша гра, яку я зберіг у записі. Це не перша гра, звісно, яку я пройшов на стрімі. Але тому це історичний момент. І. Все, не буду.